Попрощатися з 36-річним Василем Рижовим прийшли його близькі та рідні. За словами швагра загиблого Сергія Строяна, його мобілізували влітку 2024 року. Каже, 2 жовтня воїн загинув під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Богоявленка на Донеччині. Служив в морській піхоті на Донецькому напрямку, на жаль, віддав життя за Україну. Говорить, у Василя Рижова залишилася мати та сестра. Цього ж дня у Свято-Георгіївському храмі попрощалися з 32-річним Віктором Ященком. У цивільному житті він був майстром на всі руки, розповідає його знайома Людмила. Він дуже вмів з дерева робити дуже гарні речі. Мені подарував настольну досточку таку, ну, дуже гарну, дуже красиву. От, робив різьблення різні, міг робити щось з меблів робити. В нього були золоті руки. Емоційний такий, він веселий, позитивна людина. Ішов захищати своїх рідних, свою сім'ю, свою дружину, донечку. Віктор працював машиністом, родом із Новоселиці Шепетівського району, розповідає староста села Світлана Рябій. Каже, воював з першого дня повномасштабного вторгнення. Працював в Києві. З 2014 року, більше 4 років, був в зоні АТО, воював. Після чергового поранення, знаходячись тут на лікуванні в Хмельницькому шпиталі, познайомився з своєю майбутньою дружиною. 24 лютого, в перший же день пішов у військкомат і весь час був у гарячих точках. З 14 жовтня вважався безвісти пропавшим. Каже, Віктора ідентифікувала за ДНК. Він служив у 3-й штурмовій бригаді. Загинув поблизу Макіївки на Луганщині. За словами Світлани Рябій, у Віктора залишилася мати, брат, сестра, дружина і 5-річна донька. Поховали воїна на Алеї Слави на кладовищі в мікрорайоні Ракове. Михайло Жило, Олександр Грішевський, Суспільне новини, Хмельницький.